У Житомирського державного технологічного університету новий статус – Житомирська політехніка. Наказ про перейменування озвучив віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. І дякую саме міністерці нашої освіти і науки Лілії Гриневич, яка також прийняла в цьому участь і дуже швидко практично всі процедури, які нам були потрібні, пройти для того, щоб перейменувати Житомирський державний технологічний університет у Державний університет Житомирська політехніка. Я вас вітаю. Який має сенс сьогодні нова назва, да? Державний університет Житомирська політехніка? Вона практично за рахунок назви доєднує наш університет до спілки тих університетів, які рухаються в цьому напрямку. І коли ми чуємо там Гданська політехніка, Люблінська політехніка, Вроцлавська, Міланська, Львівська, то тепер, коли ми бачимо, що Житомирська політехніка, вона є, в принципі, в рівних умовах, і співпраця між політехніками, вона є, стає дуже актуальним. В першу чергу, це можливість обміну викладачами, можливість обміну курсами, можливість обміну технологіями, які сьогодні стосуються наукового дослідження, можливість залучення нашого університету до тих проєктів, які реалізуються, наприклад, Міланською політехнікою, так, але їм також потрібна додаткова допомога, і тут може активно включатися університет в цей напрямок. Тому це не тільки назва, це форма. Це спільнота університетів, які готують фахівців, ну і саме головне перспектива. І я думаю, що питання національне, це питання того шляху, який повинна продемонструвати вже Житомирська політехніка. Чому? Тому що сьогодні створення не тільки просто нового корпусу, да, або нового обладнання, а саме головне створення нових проєктів, нових програм, нових стартапів, які дозволять продемонструвати, що сьогодні Житомирська політехніка – це вже практично той... та цінність для України як держави, яку вона буде плекати і виховувати. Ідея перейменування університету виникла вона не спонтанно. Ми дуже довго працювали над цим проектом. І чому власне це зробили? По-перше, це нові спеціальності, які відкриваються в університеті, нові факультети, не лише технічно-технологічного напряму, а це і публічне управління, і право, правоохоронна діяльність, кібербезпека, комп'ютерні науки. Багато-багато інших. І, звичайно, ми вже не відповідаємо вимогах технологічного університету. І от коли ми здійснюємо укладання міжнародних договорів, підписуємо міжнародні договори з університетами, то дуже багато з наших партнерів не розуміють, що таке технологічний університет. Тому, власне, це перше, що нас підштовхнуло це зробити. Що стосується діючих програм, то на сьогодні в нашому університеті є 32 програми академічної мобільності, це 32 партнери іноземних, які знаходяться в багатьох країнах світу. Студенти можуть отримувати подвійні дипломи за програмою подвійного диплому. Науковці їздять на стажування наукове міжнародне, починаючи від місяця до року, в залежності від програми, яку вони обирають. Про розробки студентів та напрацювання університету Геннадій Зубко поспілкувався з молоддю, яка навчається у Житомирській політехніці. Що він може, скажімо, будь ласка? Він може практично піднімати, так? Так. Піднімати, він піднімає вантаж. І переставляти з одного, наприклад, конвеєра. Наприклад, якщо там масове виробництво з конвеєра, масово йдуть екземпляри, він вагою десь до 5 кг може ось такою швидкістю їх скидати в якийсь відділ, звідки вони можуть далі транспортуватися на другий етап виробництва. Людина фізично просто може померти за зміну. Ось, наприклад, людина приходить, їй ви платите 10 тисяч гривень, 20 тисяч гривень, щоб вона ось так стояла, і то вона втомлюється, ефективність праці не така велика протягом дня. А він постійно однаково, постійно з хорошою швидкістю. Потрібно лише людину, яка буде за цим дивитися, але я думаю, наш університет такого вже підготує. Автомобіль, з яким ми їздили в Одесу, він може автоматично перешкоди знаходити. Тобто він пристосований для траси, але і так теж може. Я так розумію, що це практично прототип робота-пилісоса. Приблизно так. Але робот-пилісос ще малює карту. Це не малює, це просто їде. Це прототип майбутнього BMW. Ніна Томчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.